Вітання на ICTV «Час новин», головні факти на 12.45. І починаємо зі страшної аварії, яка трапилась у російському Забайкалі. Рейсовий автобус упав з мосту. Російський «Інтерфакс» повідомляє про 20 загиблих. Серед них двоє дітей, ще 21 людина постраждала. Деякі пасажири в критичному стані. Трагедія трапилась у Сретенському районі на мосту через річку Коянга. Автобус їхав із Сретенська в Читу. За попередніми даними, через сніг водій не впорався з керуванням. Автобус занесло, він протаранив огорожу і полетів донизу. Це метрів 10. У повітрі машина перевернулася і впала дахом на лід. Минулої доби збройні формування Російської Федерації 4 рази порушили режим припинення вогню. Противник обстрілював позиції об'єднаних сил із заборонених мінськими домовленостями мінометів, а також ручних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів. Неспокійно біля Новолуганського, Водяного, Красногорівки, поблизу Старогнатівки. Втрат серед українських захисників немає. Тут працював кулеметник. З цієї сторони прикривали, бо була на з тієї сторони, бо заходять посадка, там можуть. Одно обманчиво діло, тут стріляти, а з тої сторони зайти. Вона проходиться в двох направленнях. Мар'їнка, Опитне та інші прифронтові селища вже шостий рік поспіль без світла. Налагодити електропостачання не дають постійні ворожі обстріли. Тож час від часу мирні жителі гинуть від нещасних випадків, намагаючись хоч якось освітити темні оселі. Так напередодні у своєму будинку згоріла жителька Опитного, 80-річна Марія Горпинич, яку лагідно звали «Баба Маша». Причиною пожежі могли стати газова лампа. 2014 року жінка поховала свого чоловіка, 2015-го сина, якого важко поранило осколком у власному подвір'ї. Нині в Опитному понад 30 людей, яким нікуди виїхати. Вони заручники війни у власних домівках. Сьогодні вранці поліція затримала підозрюваних у пограбуванні та підриві відділення Ощадбанку в Києві. Про це написав у Фейсбук голова правління Ощадбанку Андрій Пишний. У ніч на 30 листопада невідомі підірвали і пограбували відділення Ощадбанку на Русанівці у столиці. Зловмисники викрали майже 250 тисяч гривень. Відсьогодні в Україні зростає мінімальна пенсія аж на 74 гривні. Пов'язано це зі збільшенням прожиткового мінімуму. Тож тепер найменша пенсія буде 1638 гривень замість 1564 гривень. Розмір максимальної становитиме 16380 гривень. У пенсійному фонді зауважують, це вже друге зростання за цей рік. Перерахунок відбудеться автоматично, звертатися до них не потрібно. Це підвищення на 74 гривні. У когось воно може бути 74, в когось буде вище. Наприклад, максимальні пенсії зростуть на 740 гривень, але таких людей у нас не так багато. Це, як правило, керівники підприємств. Це ті, хто займав високі посади, які високооплачувані були. Росія і Білорусь планують створити спільний парламент та уряд. Таких домовленостей дійшли Лукашенко і Путін. Посол Білорусі в Росії Володимир Семашко заявив, що нині триває робота щодо інтеграції в союзну державу. Це має бути наддержавне об'єднання Росії та Білорусі з організацією єдиного політичного, економічного, військового, митного, валютного та юридичного просторів. Нагадаю, раніше білоруський президент Олександр Лукашенко заявив, що жоден документ про інтеграцію Білорусі з Росією не буде затверджений, поки сусідка не гарантуватиме його країні незалежність. Терористичне угруповання «Ісламська держава» взяло на себе відповідальність за теракт у Лондоні, що стався в п'ятницю. Нагадаю, чоловік атакував перехожих на Лондонському мосту. Постраждали п'ятеро людей, двоє померли в лікарні. Поліції вдалося встановити особу нападника. 28-річний екстреміст уже скоював теракти. 2012 року був засуджений. Торік його випустили з в'язниці. Він носив електронний датчик, тож правоохоронці стежили за ним. Тепер з'ясовують, чи мав нападник спільників. Королева Британії Єлизавета ІІ висловила співчуття родичам загиблих і постраждалих. Відомий пластичний хірург із Німеччини Клаус Екснер консультує і оперує дітей у Львові. Професор вже 12-й приїхав до України із благодійною місією. На базі опікового центру 8-ї міської клінічної лікарні знаний доктор спільно з львівськими хірургами оперує дітей зі складними вродженими і набутими вадами. Упродовж 4 днів лікарі проконсультували 85 дітей з 19 областей України. Зробили операції 28 дітлахам. Співпраця з відомим фахівцем триває ще з 2012 року. За цей час Клаус Екснер прооперував 230 хворих. Українські пацієнти отримали якісну медичну допомогу, а лікарі освоїли новітні методи. Наступний візит лікаря до Львова планують у квітні 2020 року.
Я роблю такі гуманітарні місії не тільки тут. Я займаюся цим понад 40 років, з 1980-го. Щороку ми їздимо у різні країни Азії, Африки, Латинської Америки і, звичайно, до України. З українськими лікарями в нас склалися надзвичайні відносини. Загалом вже більше 660 дітей дістали консультацію. Нам тільки за цей візит 30 чоловік вдалося переоперувати, тому що час обмежений. Ми вже на наступний візит маємо 25 чоловік записаних. Сьогодні Всесвітній день боротьби зі СНІДом, тож у різних регіонах пройдуть акції «Віч на віч». Українців закликають не зволікати і зробити тест на ВІЛ, адже в нас щодня від недуги помирають 8 людей. Що раніше встановити діагноз, то ефективнішою буде терапія. До кампанії приєдналися представники Міністерства охорони здоров'я, громадські та благодійні організації, серед яких і фонд «АнтисНІД», заснований Оленою Пінчук. Тож, як за допомогою мобільного телефону оцінити ризик зараження на ВІЛ СНІД і де пройти безкоштовне тестування? Детальніше в сюжеті. Менше 5 хвилин знадобиться, аби пройти тестування на ВІЛ. У світі така процедура – звичне явище. Адже коли інфекцію виявляють на 3-й чи 4-й клінічних стадіях, зупинити хворобу майже неможливо. Україна посідає одне з перших місць серед країн Східної Європи за поширеністю ВІЛ-інфекції. Є животна, більше 20 тисяч людей становиться на учет. І їм прийдеться жити з цим заболіванням всю життя. Анонімно оцінити ризик інфікування можна у спеціальному мобільному додатку HIV-тест, відповівши на кілька запитань. Після чого програма покаже перелік усіх безкоштовних пунктів тестування, і можна буде обрати найближчий. Ті, хто скористається додатком впродовж наступних 2 тижнів, отримують подарунок. Основна мета – заохотити українців перевіритися на СНІД. Приходьте до своїх сімейних лікарів, приходьте до своїх лікарів в лікарнях, приходьте тестуватися. Не бійтеся тестуватися, оскільки ми маємо всі можливості для того, щоб вам допомогти в майбутньому. Безкоштовно, без паспорта і без попереднього запису проводять тестування в Києві поблизу Золотих Воріт. У приміщенні освітнього центру «Діалог Хаб», який відкрив фонд «АнтисНІД» Олени Пінчук, обладнали кімнату. Працює психолог та проводять лекції, зокрема, про безпечний секс. Адже в більшості випадків саме незахищені статеві стосунки стають причиною зараження. Щодня в Україні 43 людини дізнаються, що їх тест на ВІЛ позитивний. Та це не вирок. Для хворого підбирають спеціальну програму лікування. Тоді людина має усі шанси прожити до старості. Лікування – це не просто покращення життя людей ВІЛ-позитивних, це і профілактика. Бо людина, яка отримує терапію, в неї кількість вірусу дуже мала, вона не може його передати. Це величезне досягнення, яким можна пишатися. На обліку в Україні перебуває 137 тисяч ВІЛ-позитивних пацієнтів. За даними Міністерства охорони здоров'я, є позитивна тенденція. Зменшується кількість смертей серед хворих на ВІЛ, а також зафіксовано зниження темпів поширення інфекції. Ми вважаємо, що разом досягли надзвичайних успіхів. З моменту запуску своїх програм близько 13 років тому Сполучені Штати інвестували 240 мільйонів доларів на підтримку програм протидії ВІЛ в Україні. Чарівного засобу для подолання епідемії ВІЛ-СНІДу немає. Та виявлення діагнозу на ранній стадії – реальна зброя в боротьбі з небезпечною хворобою. Профілактика і піклування про своє здоров'я – найкращий захист. Анна Боль, Євген Тур, Факти, ICTV. У Черкасах діє одне з найменших в Україні ОСББ. У ньому лише 8 квартир, але свій будинок з тріщинами і дірявим дахом за 5 років жителі перетворили на лялечку. Утеплили та капітально відремонтували дах. Міні-ОСББ вдалося зробити те, про що мріють, але не можуть втілити деякі великі об'єднання співвласників. У цьому будинку на 8 квартир створено одне з найменших в Україні ОСББ. За 5 років його роботи тут зроблено більше, ніж за понад півстоліття існування двоповерхівки. Ми зробили кришу, дах, утеплили, положили нові матеріали, вікна слухові. Мешканці з гордістю демонструють результати свого господарювання. Донедавна тут тріщали стіни і протікав дах. А в служби утримання будинків усе не доходили руки і гроші. Платили гроші в нікуди. Тріщина така була і над вікном, на 2 пальці. Клеїли маячки, чи далі не розходиться. Наче не розходиться, давай виходить з ситуації, що ремонт стільки можна своїми силами. Спершу бюджет новоствореного ОСББ «Веселка» становив менше 1000 гривень. На втілення серйозних проєктів доводиться брати кредити. Відповідно, змінюється і квартплата. Поки був другий кредит, ми для того, щоб його погасити швидше, скоріше, ми зробили 7 гривень.
за квадратний метр. Зараз з нового року знову звернемося до 5. Заборгованості з квартплати тут немає. Навпаки, жителі вже заплатили наперед до нового року, щоб погасити кредит на утеплення. Люди бачать результат і роботи хочеться. Головне, щоб бачили, що куди воно йде. На мотивацію людей бути господарями у власному будинку знадобилося 2 роки. Однак тепер тут активно використовують можливості державної та місцевої програм підтримки ОСББ і навіть заощаджують. Перший раз нам дало 70%, у нас було 260 тисяч. Управляти цим будинком не складно, тому що люди самі хочуть щось робити. Керівництво ОСББ працює на волонтерських засадах, без зарплати, адже все заради свого ж блага. Будинок старий, пошарпані фасади, неутеплені фасади, проржавіші арматури, які дають потік після дощу. А це 9-поверхівка на кілька під'їздів із купою проблем, які пережили мешканці 2-поверхівки. Тут у людей ніби і є бажання господарювати самостійно, але вони не наважуються. Ми дуже хочемо створити ОСББ. В будинку близько 200 квартир, але, на жаль, ніхто не хоче брати на себе відповідальність за створення ОСББ. У Черкасах уже понад 350 об'єднань співвласників будинків. У багатоповерхівці легше втілювати масштабні проєкти, адже тут плата за квадратний метр буде менше, ніж у маленькому будинку. Але що більше людей, то важче досягти компромісу. Насправді ОСББ – це можливості для людей. Все залежить взагалі від людей. Які люди, як вони вміють домовлятися, йти на компроміс. Поки інші вагаються, у веселці вже задумали виграти грант з енергоефективності, встановити на будинку сонячні панелі. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Останнім часом в Україні набуває популярності навчання дітей вдома. Як це? Не ходити до школи і вчитися за власним бажанням. Факти дізнавалися і у дітей, і у їхніх батьків. На домашньому навчанні я 2,5 роки вже. Є випадки, коли дитина просто фізично не може в такій системі навчатися. Певний відсоток дітей, які йдуть зі школи з якихось певних там психологічних аспектів, да? Або в класі там якась психологічна атмосфера така, що дитина там не може знаходитися, або там з боку вчителів якісь теж. В першому класі ще були просто задірки, а от во второму, в третьому це вже були як і співання, закривання в туалеті. То вчителя просто смотрели на нас як просто на відбросив, скажімо так. Якщо в тебе 40 дітей, то ти вже їх сприймаєш як масу, а не як індивідуальності. Домашнє навчання намного краще, ніж звична школа. Кожну неділю має 2 години онлайн по кожному предмету з кожним преподавателем. Учень працює з вчителем один на один. Тут є 2 крайності. Якщо дитина дуже довго не знаходиться в колективі, це накладає свій відбиток в комунікаційному плані. У мене також є на домашньому навчанні друзі, ми з ними ходимо гуляти. В мене є свій план, тобто я планую, з якого по який час я роблю уроки, з якого по який час я відпочиваю і так далі. Екстерн має свій індивідуальний навчальний план. І він розписує сам собі ті години консультації, які передбачені в нього на кожен предмет. Я заходжу на сайт, у мене там є щоденник, розпорядок. Я онлайн роблю контрольний і зразу отримую оцінку в свій щоденник. Є діти, які самостійно не зможуть його купити. А їм треба система, їм треба маленькі порції, їм треба подпішечки. Організованість у мене поїхала. Чому? Тому що ти завжди майже вдома, ти завжди сидиш за комп'ютером і завжди у тебе соблазн просто взяти, відкрити другу вкладку і сидіти ютубчик смотрити. Я її контролюю, тому що вона ні-ні, де опять пытается где-то так сфилонить. Я роблю все сам, але мама підстраховує. У мене цель закончить побыстрее уроки, щоб займатися більше своїми творчими ділами. На домашньому навчанні ти чувствуєш себе свободним. Моя особиста дитина до 7 класу навчалася в масовій школі, зараз вона навчається тут на екстернаті. Свого часу я навчався екстерном у старших класах, тому що я хотів трохи раніше закінчити школу, щоб раніше вступити до вузу, щоб все зробити раніше. За останні роки наші діти доволі таки показують гарні результати і по ЗНО. Більше половина вони вступають до вузів. Початок календарної зими принесе похолодання в Україну. Вже завтра ввечері в більшості областей прогнозують мокрий сніг. Посилиться вітер, а температура впаде до мінусових показників. Держслужба з надзвичайних ситуацій попередила водіїв про можливу складну ситуацію на дорогах. Карпати засипатиме снігом. Уже через кілька днів на зимових курортах можна буде розпочинати лижний сезон.
Такими були головні теми випуску. 18:45. Дивіться «Факти тижня». На все добре.